У нас на зв'язку є Володимир Гризко, український дипломат, міністр закордонних справ з 2007 по 2009 рік. З 2014 року керівник Центру російських досліджень, проректор з міжнародної діяльності університету Грінченка і взагалі дуже поважний дипломат. Вітаємо, пане Володимире, у нас в ефірі. Дуже раді вас бачити. Раді бачити знову. Раді вас бачити так само, в гарному настрої і в доброму гуморі. Дякуємо, ми так само. Давайте почнемо з саміта G7. Він пройшов наприкінці минулого тижня. От які ваші враження як дипломата? Бо є відчуття, що зараз Україна є двигуном, певною мірою двигуном міжнародної політики, а Зеленський взагалі змінює традиції світової дипломатії, які насправді мають дуже-дуже довгу історію. Це так? Ну, я би був трохи обережнішим в таких прогнозах. Звичайно, Україна впливає на порядок денний того, що відбувається в світі, це правда. А от відносно двигуна, думаю, що це деяке творче перебільшення. Але якщо говорити про те, що відбулося днями в Японії на саміті сімки, і, власне, не тільки сімки, бо там були присутні, як відомо, керівники багатьох інших країн і організацій, то це, безумовно, успіх. І маючи багато, так би мовити, подібних досвідів в минулому, скажу вам, що коли лідери збираються на таких заходах, то це найкраща можливість швидко протягом 1-2 днів провести безліч двосторонніх зустрічей, обговорити нагальні питання, погодити плани. Одним словом, це настільки інтенсивний, але дуже продуктивний варіант дипломатичної роботи, що його просто важко переоцінити. Тому я думаю, що ті зустрічі, які провів президент України в Японії, двосторонні контакти, спільне засідання з країнами сімки – це є надзвичайно потужний крок вперед. Я вважаю, що тут можна вважати, що ми справді зробили дипломатичну роботу на відмінно. Які будуть практичні наслідки? Отут ми подивимося буквально в найближчі тижні, коли тема, яка безумовно заторкувалася з нашого боку, а це остаточна підготовка до наступу з метою звільнення українських територій. Я думаю, що тут ми побачимо вже найближчим часом перші практичні результати. Ну і плюс не забуваємо, що мета ж не тільки визволити українську землю, а мета покарати країну-агресора, щоб вона ніколи більше, якщо вона, звичайно, збережеться, не могла навіть і думати про такі речі. Тому координація зусиль в цьому плані, мені здається, була дуже позитивною. Країни цивілізованого світу продемонстрували свою єдність, ніякої втоми від України і війни немає. Це все те, що запускає московська пропаганда для того, щоб посіяти сумніви. Тому я думаю, що якщо так коротко підсумовуючи, мені здається, дуже важливі кроки зроблені і дуже позитивні. Пане Володимиру, ще хочеться запитати про кроки в східному напрямку, наскільки вони позитивні. От перед G7 президент Зеленський відвідав саміт арабських держав в Саудівській Аравії. І от варто нагадати, що саме саудіти допомагали звільнити з полону захисників Азовсталі. Ми помиляємося, чи останнім часом все-таки Україна активізувалася на східному напрямку? Це правда. Я з вами погоджуюся абсолютно. Це так. Єдине, що скажу вам, що, звичайно, якщо ми порівнюємо, скажімо, саміт арабських країн в Саудівській Аравії і саміт сімки, ну то тут, безумовно, йдеться про різні вагові категорії. Але нам потрібно бути і там, і там. І дуже добре, що на шляху до Японії було зроблено таку дуже важливу зупинку і в Саудівській Аравії, бо контакти з цими країнами так само важливі. Давайте не забувати, що вони беруть участь, при тому дуже активну і дуже впливову участь в тому, що називається світовий нафтовий ринок. А це безпосередньо торкається і інтересів Росії.
Тому працювати і тут безумовно потрібно. І я думаю, що цей східний напрямок буде набувати все більшої і більшої ваги в нашій зовнішній політиці. І давайте ж не забувати, що у нас ще така хоч напівжива, але все ж таки Організація Об'єднаних Націй, де там так чи інакше нам треба проводити потрібні нам резолюції, і без залучення оцього так званого глобального півдня, до якого зараховують все, крім Європи і Північної Америки, нам буде справді важко. Тому навіть з цієї точки зору, вже не кажучи про економічні проблеми, про безпекові проблеми, про які ви згадали, то безумовно це теж дуже серйозний крок в консолідацію зусиль нормальних країн в протидії російській агресії. Дивіться, нам дуже потрібна ваша допомога. Ви можете для нас зробити три дуже важливі речі. Це лайк цьому відео, підписка на наш канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва», бачите ось посилання, і коментар до цього відео. Ви його подивилися, вам було цікаво, будь ласка, його прокоментуйте. Ви таким чином підтримуєте незалежні українські медіа, які працюють безкоштовно, але при цьому впевнені, що вони роблять дуже важливу роботу. Залишимося ще на сході нашими питаннями. От китайський спецпредставник зараз подорожує, аби знайти якусь формулу миру у війні Росії проти України. Китай навряд чи буде займати проукраїнську позицію, ми це прекрасно розуміємо, але чи займає Китай проросійську позицію зараз? Ну, нехай подорожує. Це його право, вірніше, як не його право, йому дали таку вказівку, і він буде подорожувати, і буде безумовно намагатися просувати ідеї свого так званого китайського плану. Нічого там насправді подібного до плану немає. Це гасла, це тези, це якісь загальні положення, але не план як такий, в розумінні того, що написано, що кому і як треба робити, і як це треба перевіряти, як це треба доводити до пуття. Тому це в основному розмови, і вони ведуться на користь Російської Федерації, тому що як би ми не хотіли бачити в цих зусиллях щось позитивне, ну просто одна сама фраза про те, що якою оперують китайські керівники, що ми маємо українську кризу, говорить сама за себе. Тобто не агресія Росії проти України, не спровокований напад на Україну, не геноцидна війна, а криза в Україні. Ну от хіба з цього, тільки з цього не можна зробити правильні висновки. Тому хай він подорожує. Я думаю, що йому в Європі чітко і ясно розкажуть бачення справедливого миру. От з цим він і повернеться, ну побуваючи безумовно в Москві, чи вже побував, повернеться в Пекін і доповість, що ну шансів на реалізацію цього так званого плану 0,0, якщо не виходити з головного, що Росія повинна звільнити окуповані території, виплатити репарації, а винні в злочинах повинні бути покарані. От, власне, і весь план. Пане Володимире, от китайську формулу миру прямо чи опосередковано підтримують деякі країни Африки, так скажемо. І останніми десятиріччями африканський континент став особливо цікавим і для Росії, і для Китаю. Чому так і чи працює Україна з африканцями? Почала працювати, хоча у нас там завжди були посольства, ну правда, такі так звані регіональні посольства, коли посольство в одній країні відповідало за цілий регіон. Це було пов'язано в основному з фінансовими проблемами, тому що, повірте, утримування диппредставництва за кордоном – це дуже вартісна штука. І, ну, а у нас, як завжди, грошей в бюджеті нема. Тому ми йшли тоді шляхом того, що створювали регіональні посольства на півночі, на заході, на півдні, на сході Африки, тобто покриваючи більш-менш ті країни, які для нас були важливими, чи міжнародні організації, скажімо, там в Найробі і так далі. От тому присутність була. Але сказати, що вона була максимально активною, я би погрішив проти істини. Тому зараз питання посилення нашої присутності безумовно є. І чому?
Ну, тому що ви правильно сказали, що і Росія, а головним чином Китай розглядають Африку своїм плацдармом. Тобто через Африку впливати на дуже багато процесів і в світовій економіці, і в світовій політиці і безпеці. Тому Африка до певної міри вже стає таким собі полем протистояння між авторитаризмом в особі Китаю і Росії і демократією в особі західного світу. І це протиріччя і ця протидія буде лише посилюватися. Тому думаю, що тут у нас тенденція однозначна. Або тоталітаризм захопить Африку. А робиться це дуже просто. Підкуп, ви знаєте, на жаль, ця тема корупції в Африці є доволі, скажімо так, дипломатично сказати, популярною. Плюс певні інвестиції, плюс певні списання попередніх боргів. Ну, одним словом, такий собі, знаєте, сучасний неоколоніалізм, коли спочатку щось пропонують, а потім на цьому будують політику фактичного узалежнення тих чи інших країн, чи навіть регіонів на африканському континенті від Китаю чи Росії. А в цьому плані у Росії практика і досвід доволі великий. Тому я думаю, що Африка стане черговим полем протистояння, але сподіваюся, що африканські країни будуть вибирати правильний бік історії. І навіть оці країни, ну, наприклад, ПАР, яка входить в деякі угруповання, які, скажімо так, не ворожі Росії, і навіть ця країна сказала, що краще б пан Путін не приїжджав до них на саміт, а виступив дистанційно, щоб його не довелося заарештовувати у відповідності з рішенням Міжнародного кримінального суду. Так що і тут є свої моменти, і я не думаю, що і Китай, і Росія дуже легко завоюють Африку. Це вже з розряду фантазій. Папа Римський постійно заявляє про якісь миротворчі, значить, ініціативи, про бажання мирного врегулювання в Україні. От мені цікаво, взагалі Папа Римський є важковиком міжнародної політики? Він, ну, наскільки він впливовий в цьому сенсі? Ну, ви знаєте, це моя особиста думка, але я дуже розчарований тим, що робить Папа Римський. Бо ви праві, він як моральний авторитет католицького світу може дуже впливати на те, що відбувається в країнах, громадян яких сповідують католицизм. Але його, я би називав не пацифістською, а псевдопацифістською позицією, він навпаки відштовхує від себе, показуючи, що тут грає більше така собі його особиста лівацька налаштованість. Ми знаємо його ліві погляди, коли ще він служив в Аргентині. Ми знаємо, що на в Південній Америці дуже, на жаль, є сильними антиамериканські настрої. І це все фокусується в його діях і в його пропозиціях. Знаєте, подарувати Зеленському оливкову гілочку, коли тебе вбивають, ну, це зрозумілий натяк, мовляв, давайте до миру, здавайтеся, приймайте все, як є. Але це не позиція сильного політичного гравця. Це позиція тих, хто грається на таких псевдоліберальних, псевдопацифістських принципах, не протидіяти ворогу, не протидіяти агресору. Така лінія, безумовно, не викликає підтримки і розуміння у дуже багатьох людей, і не тільки в Україні. Пане Володимире, от ви як досвідчений дипломат, чи можете пояснити, може Україна перескочити ПДЧ для вступу в НАТО? Бо такі ідеї висувають представники української влади. Чи все ж таки ПДЧ є обов'язковою умовою? Обов'язковою умовою є згода всіх членів Альянсу. І це виключно політичне рішення. Як показує приклад Фінляндії і Швеції, ПДЧ не знадобилося.
тому що всі країни-члени Альянсу вирішили, що воно для цих двох країн не потрібне. І, власне, про цей план, про який ми ще просили в 2008 році, забули. Тому так само ми повинні діяти зараз. Ми вже пройшли свій ПДЧ, розбиваючи московські війська в Україні. І це кращий з усіх можливих планів, але, на жаль, ми його оплачуємо кров'ю і тисячами загиблих наших героїв і героїнь. Тому, я думаю, тут треба говорити нам, і в першу чергу нам, про те, що ніяких більше формальностей нам не потрібно. Ми довели свою здатність захищати цінності на полі бою, а це найважливіший аргумент. І нашим деяким, ну, в лапках друзям, скажімо, угорцям, треба відкривати очі і вибирати справді сторону або правди, або брехні. Я дуже сподіваюся, що цей липневий саміт НАТО, який невдовзі відбудеться, стане проривним в тому розумінні, що для України буде підготовлено практична дорожня карта для приєднання до Альянсу, і це відбудеться відразу після вигнання російських військ з території нашої держави. Закликаю також підтримувати нас фінансово. А це можна зробити, перейшовши за QR-кодом чи за активним посиланням в описі цієї трансляції чи відео. Варто їм всього 100 гривень на місяць або 2 кави, і ви вже наш спонсор. А чи ви стаєте просто одразу ж учасником, можливість ви маєте стати учасником крутого розіграшу? Ви отримаєте ось таку книжку від Сергія Карюка, та ще він вам її особисто підпише. Тобто з вашими іменами, з особливим побажанням. Я думаю, що ви вже надихнулися стати нашим спонсором, так? Одноразово також можна на PayPal чи картка Моно. Рятуй кінцівку – це життя без обмежень, без ампутації та інвалідності. Щодень в Україні сотні поранених, 2/3 травмованих з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями рук та ніг. Шанси на порятунок є. Про запуск національної програми «Врятуй кінцівку» оголосили Міжнародний благодійний фонд здоров'я українського народу. Це проведення до 40 тисяч операцій протягом наступних 3 років. Для цього організатори планують зібрати перший медичний мільярд. Підтримай програму «Врятуй кінцівку».